ситуація навколо львівської громади у Львові – це винятково про місцеву політику. А давайте ви нам підіграєте, давайте зільємо Садового, щоб провести дострокові вибори у Львові. Немає 270 на перше читання, немає сенсу вносити в залу. Колеги, які мають рейтинг на Львівщині, ви готові голосувати чи ні? Ви цю реформу починали. Зрозуміло, що без соцеконома достатньо проблематично проголосувати бюджет. Ну, це факт. Просто даність. Після цього б НАТО зніс би комітет, Верховну Раду, міністерство і всіх. Луганська область – нуль. Закарпаття – нуль. Бесарабія, Одещина – нуль. Зрозуміло, в чому моя претензія, да? Ну, все-таки монобільшості вже немає тоді. Може, хтось хворів. Ну, є дійсно пул політичних сил, з якими можна сформувати коаліцію. Спікер має бути спікером всього парламенту. Я теж думаю, що всього парламенту, а не ОПЗЖ та Батьківщини. Ми позбавляємо Кличка повноважень? Ми його послабляємо? Чи ми даємо йому повноваження? Степан Квіда скоро може стати міським головою Львова. Головне з політичною боротьбою не споплюжити нашу розвідку відверто. І зайвого не казати. В чому проблема нашої країни? Статистика. В селі немає дороги, немає освітлення. Ну і кого ми будемо ділити на Батьківщину і Слугу народу? Ну абсурд. Має бути один голос. Можна приймати політичне рішення, ЦВК не зможе провести вибори, якщо Верховна Рада не внесе зміни. Диви, ну ми не будемо про це в ефірі говорити. Ми самі загнали себе в цей кут, і ми самі несемо за це відповідальність. Ми продовжуємо наші відео про децентралізацію, будемо розбиратися, в чому є перемога, в чому таки є поразка, що треба міняти. І в нас знову гість, якого писали, що мало було, Віталій Безгін. Один з тих, хто точно фахово у владі може говорити про реформу децентралізації. Почнемо ми не зовсім про реформу, почнемо ми, звичайно, про Львів, бо ми у Львові останні два тижні просто баталія на баталії серед політичних партій, телеканалів, фейсбук-груп. Вибори у Львові будуть чи не будуть? Коли? Які? Будуть місцеві, в 2024 чи 2025 році? Доброго вечора чи дня, я не знаю, коли ми вийдемо на Ютубі чи де. Відверто, ну, в 2024 чи 2025 році будуть, коли будуть місцеві вибори. Я знаю, про що мова, про це тепер подання до Київського знову суду, колишнього голови Малахова. Нормальна, вже написала ваша львівська ОДА, власне, звернення, щоб їх додали до цього провадження. Ну, це ж місцева політика. Я всім кажу, що ситуація навколо львівської громади у Львові – це винятково про місцеву політику. З одного боку, плюс, що на Львівщині є місцева політика, регіональна. Це плюс, тому що коли в регіонах є один певний феодал, ну це не зовсім прикольно про регіональний розвиток. З іншого боку, ну це трошки підриває державні засади, на моє переконання. До речі, якщо про це казати, ну практична історія. Ми бачились минулого разу, коли був львівський форум. От тоді ж в той момент я туди заїхав хвилин на 40, може на годину. Зі мною встигли поспілкуватися два, на мій погляд, достатньо впливові львівські політики. Один з них є там депутатом в обласній раді наразі. Це Олександр Ганушкін. Я не казав нічого. Ну, я так припускаю. І обидва хотіли зі мною поговорити про те, що а давайте ви нам підіграєте, давайте зільємо Садового, щоб провести дострокові вибори у Львові. Моя позиція проста: хлопці, ви якийсь свій місцевий політичний дерибанчик ставити вище за інтересів держави. Тому, звісно, ми будемо з Мін'юстом разом стояти тут на боці ОДА і в тому числі підтримувати їх юридично в їх судових оскарженнях. Реально немає ніякого юридичного рішення, щоб вибори відбулися? Я не бачу його. Ну дивіться, ну давайте відверто. Якщо суто правову точку зору брати, і зараз повертаючись до судів по адмінтерустрою, по безпосередньо приєднанню Малахова до львівської громади, ну, дійсно виграли апеляцію, пішла касація. Касацію спочатку не відкривали. З третьої спроби Верховний суд прийняв документи Мін'юсту, Мінрегіону з приводу касації. Ну зараз вона буде. А далі питання, навіть якщо касація буде проти рішення уряду, питання практичної імплементації, питання прямих міжбюджетних відносин, питання наявності в інших документах Малухова, як окремої адмінтерадиниці, якого там немає. Тому можна, звісно, прокачувати один одного політичними м'язами, але я не бачу шляху реальної імплементації цього рішення. Чи буде якесь політичне рішення, окремий закон, щоб вирішити всі ці судові позови? 4 зараз у судах, які йдуть активно, але загалом позовів значно більше. Загалом по країні 140 позовів, з них 6 держава програла на рівні от першої інстанції, одне програла вже на рівні апеляції, тобто всі інші держави виграла. Чи можливо якийсь окремий закон для того, щоб це закрити питання, бо немає ж вирішення з цієї ситуації? Дивіться, закон тут знову ж таки питання, як ми тлумачимо статтю Конституції. Якщо ми кажемо про закон про вирішення питання адмінтерустрою, то дійсно є урядовий законопроект 4664. Розглядався на комітеті, до речі, нещодавно. Ухвалив рішення відправити на повторне перше на доопрацювання в комітет.
закон потрібний, закон дійсно дозволить реально законодавчо забезпечити питання вирішення цих моментів, там, криз певних, там, політичних, неполітичних, не суть. Але, тим не менш, я думаю, що зараз його треба доопрацювати. Ми 100% пройдемо перше читання в цьому році. Я думаю, що в 2022 році інструмент буде. І дійсно, якщо йти законодавчим шляхом, якщо з'явиться інструмент, будуть ухвалюватися на містах відповідні рішення, то так, це вже може бути підставою по проведенню нових місцевих виборів. Але тільки в такий законодавчий спосіб. Зрозуміло, зразу згадали про закон. Ми говорили місяць тому, вже жовтень, про місцеве самоврядування, місцеві державні адміністрації, зміни в Конституцію. Коли, чого нам очікувати? Місцеві державні адміністрації за цей час пройшли комітет остаточно, виходять в залу. Ми вчора спрямували лист до Руслана Стефанчука з приводу отримання підписних, щоб розглядати за 119 прим. 1. Це скорочена процедура в залі. Ми очікуємо, ймовірно, на перший тиждень листопада в залі на друге читання. Що стосується місцевого самоврядування, то тільки після змін до Конституції. Тому що правки точкові в закон про місцеве самоврядування, вони є в прикінцевих положеннях закону про МДА. Ми спеціально, домовляючись з асоціаціями, так і описали. Більше того, навіть правка, яка повертає органи місцевого самоврядування контроль за офіційним працевлаштуванням, вона також там. Що стосується Конституції, поки от на паузі ми очікуємо. Я чув від людей, що безпосередньо обіймаються цим процесом, що є вже плюс-мінус фінальна редакція, але, знову ж таки, питання пошуку голосів. Як на мене, ключове є ж, минулого разу ти казав, немає 270 на перше читання, немає сенсу вносити в залу. Об'єктивно. Бо 20-30 можна десь добрати ще. Більше не можна. Це реально зібрати? 270? Ну, давайте рахувати. «Слуга народу», «За майбутнє», «Голос», от я тепер не знаю, ну, «Справедливість», напевно, ок, «Голос» один, не знаю. Тому що, може, я чесно не знаю, вони там «Голос» самі, «Голос» з Розумковим, «Голос» без Розумкова, не знаю. «Довіра», і знову ми впираємося все одно в ситуацію, що плюс-мінус важливі голоси «Європейської солідарності». Колеги, які мають рейтинг на Львівщині, ви готові голосувати чи ні? Ви цю реформу починали? Це питання. Олексій Гончаренко готовий голосувати. Питання, чи готові інші. Так кажучи, Олексій Гончаренко вже так трохи свою гру грає. Ну, офіси Гончаренко, там Гончаренко-центри чи як відкриває. Ну, так, це інша історія. Друга тема болюча. Після попереднього відео, яке ми записали, я отримав десятки повідомлень. Цензурні? Ну, більш-менш. На межі, так? Так. Ну, він ж був проти районних рад. Ви були проти районних рад. Я є проти районних зараз рад. Зараз що? Так. Оце політичне рішення. Для чого воно? Ні, це ж ми, я так розумію, про фінансування. Та, субвенція для того, щоб не існувало. Ну, це ж, знову ж таки, це послідовність. Давайте так, коли зайшли ми в цей рік, і ми говорили про те, що якщо в нас немає змін до Конституції, то, відповідно, ми маємо забезпечити мінімальне утримання апарату. Тому було ухвалене рішення, підтримана ця пропозиція Мінрегіону. Концептуально, безумовно, я проти районних рад. Ну, от факт. Не новина, не таємниця, що я був проти проведення туди виборів. Вибори відбулися. Іншого інструменту, як зміни до Конституції, позбутися районних рад немає. Постає питання, чи якщо є якесь функціонування, як воно має здійснюватись? А тут же в корені ще інша проблема. Давайте відверто говорити про проблеми районні державні адміністрації. Фінансове забезпечення РДА, яка поєднує в собі державну вертикаль і виконавчий орган районної ради. Зарплата чиста голови РДА 13 тисяч гривень. Хто піде працювати в РДА, якщо в громаді зарплата 30-40 тисяч гривень? Тому, коли ми кажемо про подібну допомогу райради, ми кажемо про те, що вони будуть допомагати РДА в свою чергу. Цитую. Тергромади в більшості проти районних рад, нічого не вирішують, дуже багато політики, хай би собі жили без грошей і саморозпускалися. Правильне судження за логікою, безумовно, що чисто політика, чисто політичний орган, можна відточувати скіли. Питання наступне, от про модель, яку я, до речі, теж підтримував вже після того, як місцеві вибори призначили. З приводу рішення про саморозпуск, навіть в ефірі вашого колеги у Львові це казав. Я дійсно не чекаю, по-перше, це не відбулося. Питання наступне. Ухвалюється рішення про саморозпуск, ЦВК зобов'язана призначити на вибори всю районну раду. Ну, ми можемо ходити по колу, але тут питання просте. Чи ми розуміємо, що ці рішення про саморозпуск і перепризначення виборів – це менше видатків платників податків, бюджетних грошей, ніж субвенція на утримання? Дуже сумнівна історія. Тому ми самі, це наша відповідальність, відверто. Ми самі загнали себе в цей кут, і ми самі несемо за це відповідальність. Абсолютно.
Тому що в нас не виявилося потенціалу ухвалити зміни до Конституції до. Це наша відповідальність, можна, наша проблема. Можна приймати політичне рішення, ЦВК не зможе провести вибори, якщо Верховна Рада не внесе зміни. Диви, ну ми не будемо про це в ефірі говорити. Ми не будемо про це в ефірі говорити. Ну, але тоді цю тему ми опустимо. Цю тему ми опустимо. Я пропоную опустити. Ще одна важлива тема. У нас боротьба асоціацій, та тут президент, там Кличко їде. У вас постійно йде боротьба міських голів проти виконавчої. Вона дійсно є? От хтось реально вважає, що вона є? Ну, крім телеграм-каналів Кличка. Вона є публічна, принаймні, в публічній площині якось так виглядає. Але мене цікавить інше. Чи треба запровадити в Україні систему, щоб асоціації всі мали вертикалі, це був єдиний голос, щоб вони могли ініціювати законопроекти, виступати єдиним фронтом? Правильна історія, one voice policy. Я є прихильником, да? Давай пояснимо, я не знаю, чи всі глядачі розуміють ситуацію. Так, тому краще пояснити. Якщо брати базовий рівень, рівень громад, є три всеукраїнські асоціації. Асоціація міст України, виконавчий директор Слобожан, очолює пан Кличко. Всеукраїнська асоціація громад, це колишня асоціація сільських та селищних рад. І асоціація об'єднаних територіальних громад. В мене є певні сумніви, наскільки вона легітимна, то чи є там відповідна кількість членів. Не суть, вона має статус всеукраїнської. Так, три. І далі постає проблема. Чому я так само є прихильником One Voice? Тому що коли ми проходили формування адмінтерустрою, різні асоціації, різні інтереси, вони не можуть домовитись між собою, вони приходять до нас, бомбардують нас з різних боків, щоб ми безпосередньо вирішили якусь їх проблему. На моє переконання, якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, про громади, має бути один голос, які погодили позицію між собою, шляхом голосування, внутрішніх процедур, не сама суть, прийшли і адвокують її. І дійсно, тоді має бути право законодавчої ініціативи. До речі, має бути право бюджетного фінансування, право, як це є на Заході, заробляти на якійсь там діяльності консультаційній. Ми ж розуміємо, що вони зараз де-факто все одно здійснюють консалтинг. Здійснюють по стратегії і так далі. Просто це, скажімо так, не зовсім офіційно, тому що це, оскільки вони є неприбутковими, воно не може йти безпосередньо їм в діяльність. Тому в цьому контексті дійсно я цього прихильником. Дуже непроста дискусія. Ми почали навіть розробляти восени законопроект новий про асоціації. Зараз через там закон про столиці, закон про МДА трошки відклали, але тут питання двох шляхів. Є варіант шведський. Це одна асоціація. Вони там йшли багато років, але шведи, вони апріорі трошки більш повільні в реформуванні інституцій, як ми. Є варіант польський, сусідня Польща. Шість асоціацій. Шість! Я все ж таки є прихильником однієї асоціації. І для мене це от, звучало про протистояння, я його не бачу. Ну, от відверто не бачу. Є місцеве самоврядування, є асоціації, які відверто займаються лобізмом. Я нормально ставлюся до лобізму, вони захищають інтереси. Ну, конфлікт є там, де в когось є необґрунтовані політичні амбіції. А коли питання про управління, ну, цієї проблеми немає. От кілька тижнів назад був конгрес місцевих регіональних влад. Сидів Андрій Іванович Садовий, зокрема, там Філатов, Труханов, Сухамлін, всі сиділи, ну Кличка не було, всі інші сиділи, ну говорили, щось говорили, до цього ніч працювали. Ніч працювали, об 11-й асоціація міст, о 23.00 напередодні закінчила внутрішнє засідання правління, щоб погодити текст меморандуму. Ну це ж реальність. Це пошук компромісу, це нормально. Та єдине, що хочеться сказати, маю надію, що я маю надію, що Труханов скоро буде сидіти в інших місцях. Говорили про систему влади. Громади дуже жаліються на те, що в них зараз є. Ось і всі називають проблему вибори. Тобто, коли опустили цей ценз, де партії можуть впливати, де ні. Чи зараз ініціюєте ви чи хтось інший, щоб вже на наступні вибори змінили у виборчому кодексі цю ситуацію і відповідно на місцях в громадах 13, 15, 20 було менш політиків? Правильно кажуть, що проблема. Ну, ми і минулого разу до цього говорили, немає там бути політики. Я завжди кажу, хлопці, в селі немає дороги, немає освітлення, ну і кого ми будемо ділити на батьківщину і слугу народу? Ну, абсурд. Ну, так абсурд. Відбувається. Так відбувається, це була помилка. В нас була дуже непроста дискусія, до речі, всередині фракції з цього приводу. Фракція не ухвалила рішення, якщо підняти те голосування, «Слуга народу» голосувала вільним голосуванням по цих правках. І, здається, десь там 40% «Слуги» і «Голос» – це були єдині, хто не голосував у правці в 10 тисяч. З приводу, що буде далі, дійсно, є робоча група по доопрацюванню виборчого кодексу. Я думаю, навіть для прихильників норми в 10 тисяч прийшло розуміння, що ніхто нічого не виграє. Навіть та партія, в якої є всеукраїнська мережа до села,
після невдачі на місцевих виборів, зрозуміло, що воно їм не допомогло. Я про батьківщину в цьому випадку. А тому, да, дійсно, зараз є порозуміння, буде змінено. Зараз мова йде про що буде підняти до 50 тисяч. Я свого часу пропонував 35. Ну, 50 для мене просто цифра, я не знаю, чим можна обґрунтувати. Ну, цифра красива. 35, зрозуміло, це відсікає всі сільські громади. Вони не потрапляють тоді в виборчу політичну систему. Але точно буде піднятий поріг. Закон про старост прийняли. Так. Але все одно, я спілкуючись з головами, є два табори, які кажуть, прекрасно, нам прийняли, ми виконаємо закон, призначимо хороших людей. Є другі, які кажуть, ми не можемо вибрати ні людину, ми не можемо нормально погодити, провести громадське слухання, тому що все впирається завжди в політику. Можливо, таки треба було старост робити виборними? Ні. Чому? Я категоричний противник. Ну, давайте так. Ми коли заходили, знову ж таки, ще один момент внутрішній, в це обговорення було два підходи. Пряма виборність всіх, правка Олександра Корнієнка, мій партійний бос, і, власне, такі непрямі вибори, тобто призначення через сесію, правка моя. Моя правка тоді перемогла на комітеті. Пояснюю, чому. Моя логіка проста. Є голова громади, людину, що обрали, яка несе відповідальність за всю територію громади. Факт. Є староста. Коли були політичні старости обрані, це людина, яка отримала політичний мандат довіри, відповідальна за шматочок території. Що відбувається? Природно відбувається політичний конфлікт. Дві політичні фігури. Коли ми відходимо від прямих виборів старост, ми його робимо елементом системи менеджменту. І я не знаю, як на Львівщині, я от був нещодавно на Волині і на Рівненщині, ми збирали голів громад. Мені задав один голова громади таке питання, поверніть, каже. Я обґрунтував свою позицію, всі інші плескали. Він один казав, ні, я йому сказав, що він уникає своєї політичної відповідальності. Тому, на моє переконання, якщо голова громади несе відповідальність, відповідно, він має право проадвокувати, пролобіювати людину, що буде з його команди. Я завжди про це ще простий приклад наводжу. Якщо ми в Києві, навіть у Львові, я думаю, схожа ситуація, вийдемо на вулицю і попросимо містян назвати кількох, там, 5-10 депутатів ради, ніхто нікого не назве. Всі назвуть за того Кличка, Садового назвуть всі. Що це означає? Що в сприйнятті суспільства так само голова є людиною, що несе всю відповідальність. Тому так, в цю систему вона здебільшого під голів громад. Староста зараз, на вашу точку зору, що сталося, він це влада, політик чи просто дорогий секретар? Це шматочок влади. Це баланс між, скажімо так, це баланс між представником території і представником влади. Це суміщення. Дорогий секретар, я б не сказав, що такий дорогий. Якщо брати зарплати в апаратах рад громад, прям не дуже дорогий. На превеликий жаль, тому що багато що проїдають. Зрозуміло. Якраз переходимо до бюджетів. До 80% деяких бюджетів громад – це освіта. Витрати на освіту ще до 10% займає медицина. Далі, де витрати на апарат, і грошей не лишається. Громади, голови, хтось публічно, хтось не публічно каже, ми чекаємо політичного рішення від держави для того, щоб вони вирішили проблему із системою освіти, скоротили школи, самі розібралися. Так не буде. Чому так не буде? Чи не варто державі таки вмішатися для того, щоб зменшити кількість конфліктів і взяти, хтось один візьме на себе відповідальність і все? Це мені нагадує історію, що я хочу бути гарним, а центральна влада в Києві має бути поганою. Ні, ти обрався. Ти несеш відповідальність за територію. Якщо є проблема з освітньою мережою, яку, очевидь, треба оптимізовувати, це не популярно, але її треба оптимізовувати, ти береш на себе відповідальність як голова громади, і ти це робиш, тому що ти для цього обрався. Це мені нагадує ситуацію приблизно як з деякими правками, там, чи то по, знову ж таки, контролю праці, це в тому, що зайшло в 56.2.0, коли ти сидиш з головами громад, їх 100 сидить, 50, вони кажуть, хлопці, зробіть, хлопці, включіться в адвокацію. А вони вам на зустрічі кажуть, зробіть це для нас, а в адвокацію включатись не хочуть. Чому? Тому що політика. Тому що всім вигідно сказати, що ми якби цим користуємося, поганий Київ, погана Верховна Рада, Кабмін, Офіс Президента. Ні. Це відповідальність. Ви обрали. Все, що в цьому випадку може зробити держава, це все ж таки десь відрегулювати бюджетний кодекс, податковий кодекс, подібні речі. Бо, на моє переконання, є ж проблема. Зараз там Мінфін пропонує, якщо залиш освітня субвенція недовикористана, залишки забирати. Да. Це неправильно. Поясню, чому, на мій погляд, неправильно. Одна проблема в тому, що вони не використовуються, в тому, що десь лежать на банківських рахунках, ми розуміємо, чому, подібні речі. На моє переконання, якщо є залишки, громада зекономила, вони мають переорієнтовуватися на цільовий фонд, на логістику. Якщо ти зекономив за рахунок оптимізації мережі, в тебе є цей люфт грошей, витрачай на автобуси,
на довезення, на подібні речі. Це було б справедливо. Тоді б ми мотивували тих, хто хоче робити, а тих, хто хоче жалітися, ну сорі, це не до нас. Да, тоді цей відсоток би якийсь мотивувало. Ще один жаль, міжбюджетне вирівнювання. Чи будуть зміни до податкового кодексу в тому, щоб Київ включили в загальний перелік надходжень бюджету, це б дуже змінило. Всі програють. Чому? Це дуже сумнівне припущення. Що... Ну, всі просять, в мене всі помиляються. Тому що не вміють рахувати. Ну, дивіться, що відбудеться. Це відбудеться, якщо Київ безпосередньо включається в загальне, середина зростає, відповідно, більше тих, кому дають, і більше забирають в інших. Тобто ті громади, що якраз таки на межі спроможності спроможні, вони програють. Київ апріорі не можна включати ні в бюджетне вирівнювання, ні давати Києву 60% ПДФО, про що говорять подібні речі. Ні. Київ є окремо, в нього столічні функції, в нього інший статус системи адмінтерустрою, да, на рівні там регіонів, якщо брати Конституцію до уваги, то ні, це буде проблема. По вирівнюванню взагалі там треба з іншого боку, на мій погляд, заходити. Треба заходити з боку проблеми, яка стосується реверсної дотації. Поясню на практичному прикладі. В чому проблема нашої країни? Статистика. Немає даних, і ключове в цьому питанні – дані по населенню. До мене приїжджає депутатка з Боярки. Це така боярська громада, це навколо Києва, умовно Золоте кільце Києва, дуже багаті громади. Реверсна громада. Наче ставалося добре. Перепис населення, статистика, на яку спираються в тому числі ті чи інші дотації, субвенції. 2001 рік. Ми розуміємо, що коли це щось навколо Києва, Львова, Дніпра, Харкова, воно все зростає. Згідно з 2001 роком, 54 тисячі населення. Фактична кількість населення приблизно зараз 90 тисяч. Реверс виймається з розрахунку на те, що їм треба надавати послугу 54 тисячам мешканців, а в них 90. От в цьому проблема і дисбаланс. Якщо нам вдасться реально врегулювати питання контролю за населенням в той чи інший спосіб, до білета зараз давайте не чіпати, то це зніме тягар і збалансує систему. А допоки ці вигравлення вони будуть створювати проблеми. От в цьому корінь зла, в тому, що немає актуальних даних. На 2024 рік ситуація мала би виправитися після перепису населення. На 2023, я сподіваюся, якщо ми знайдемо інші якісь інструменти, як це здійснити. Можливо, через отримання адмінпослуг, там, через дію, через щось. Я хотів би вірити, що на 23-й ми зможемо це зробити. Громади отримали ресурс, землю. Та, так. Держава передала комунальне, але є проблема з тим, що частина землі загубилася через Держгеокадастр. Так. Ну, просто передалася. Це просто громадам заходити в суд, чи знову ж таки можна якось вирішити цю проблему на законодавчому рівні? Ну, умовно, що землі громадам передаються на якийсь певний момент зафіксовано. І той, хто теоретично її отримав, має доказувати своє право власності. А не зараз навпаки, коли місто Львів втратило гектари землі і не може зробити зараз трамвайну колію, тому що... Є проблеми, ну звісно, що найпростіший шлях через суд, але я не відкидаю, що ці проблеми ми будемо якось регулювати законодавчо. Це стосується і втрати земель. Це стосується і того, що в останній момент передавалося за заниженою вартістю. Це те, що йшло в довгострокову оренду в останній момент. Подібні речі. Я думаю, що хоч у нас закон не має зворотньої сили, я думаю, якісь достатньо жорсткі непопулярні інструменти, можливо, будуть. Угу. Не знаю, чи бачили аналітику опори по соцеконому. Дуже красномовна. У нас жовтень місяць, тільки 50% цього соцеконому роздали. Не дивує. Скажу гірше, я не бачив аналітику опори. Я бачив нашу внутрішню аналітику станом на 1 вересня. Було 9%. 9! Це означає, що до кінця року буде десь 70-80. Давайте відверто, це ж зрозуміло, чому відбувається. Що робити з цим соцекономом? Бо зараз я чую розмови серед депутатів Верховної Ради, що наступний рік ще додадуть мільярдів. І що те, що зараз немає в проєкті, ще нічого не означає. Да, буде плюс-мінус такий, як в минулому році. 6 мільярдів. Ну, плюс-мінус. Зараз 2,7, якщо я не помиляюсь, роздали. Чи треба міняти правила на соцеконом? Тому що жовтий місяць половину соцеконому не роздали. Це дуже непроста історія. Проблема насправді в використанні соцеконому, в тому числі в громадах. Ну, відверто. Зрозуміло чому, да? Бо, до прикладу, Надвірнянська громада на Франківщині, там є такий крутий голова Зіновій Андрійович, колишній мій колега по парламенту. Людина, який був головою громади, обрався в парламент, через який йому набридло, пішов на місцеві вибори, знову обрався головою громади. Ну так буває. Він всередині року використав 100%.
що зайшло на його громади. Ну, тому що людина мотивована робити, а не заробляти на цьому. Ну, відверто. Так, якщо настанем зараз поводити. Що стосується інструментів, ну, треба думати тоді, як це крутити. Тобто, зрозуміло, що без соцеконома достатньо проблематично проголосувати бюджет. Ну, це факт. Просто даність, да? А з приводу інструментів, я за те, щоб ми соцеконом розбили на блоки цільові. Я про це, я не знаю, говорили ми тоді на Львів-арені чи ні. У нас там такий бліц був, ви можете подивитись десь тут ідея на каналі. Тому ідея зараз, яку ми обговорюємо, вона наступна. Є мажоритарники з усіх округів, є соцеконом. Якщо кожен мажоритарник отримує соцеконом, соцеконому виділяє по умовно там, 2-2,5 мільйона гривень, це ж для соцеконому незначна сума. Але це означає, що в кожному з цих округів три громади отримують укомплектовану машину поліцейського офіцера громади. Для громади плюс, для мажоритарника плюс, для МВС плюс, для безпеки громадян плюс. Ситуація він-він. От я прихильник, якщо він залишається, отак по секторально його порозбивати. Бо мені здається, це тоді практичні речі, не зашити там у вікна якусь там маячню. Бо реально, ну дивіться, ми ж пораємося, є різні мажоритарники, різні депутати. Хтось реально реалізує дуже крутезні проекти. Хтось не робить нічого і воно тому не використовується. Але я думаю, що такий підхід міг би щось змінити. Але то, що ми зараз говоримо про МВС, це така, знаєте, понятійка, умовно, там, з Денисом Монастирським, з депутатами ми спілкувалися, що можна це зробити, і країна буде у виграші. Якщо так співпрацюємо з іншими міністерствами, я думаю, це буде він-він. Ми фактично можемо за рахунок соцеконома збільшити всі інші фонди. Але це питання, ну, договороспроможності. А коли треба домовитись, умовно, 257 особам, це непросто. Я скажу так, що найбільший соцеконом на Львівщині залучив не депутат від «Слуги народу», хто саме, заходьте в посилання і читайте аналітику, і для вас буде Хто там в бюджетному комітеті? Тарас Іванович? Я не буду. Хай читають. Чи можливо зробити таким чином, щоб соцеконом не роздавався протягом року, а умовно була позначка до 5-го, до 1 червня, тобто перше півріччя, бо ми розуміємо, що ще є час на реалізацію і тоді кошти використовуються. Питання від того, за рахунок якого джерела надходжень формується соцеконом. Якщо це додаткові надходження до бюджету, як там зараз, там з горки і так далі, то це нереально реалізувати все до 1 червня. Тому, як правило, це розподіляється на 3-4 транші, які потім заходять десь не своєчасно, останній заходить наприкінці грудня, і тільки там, де громада дуже швидка і вже підготувала все по документам, вони можуть перезакритися. Зараз у нас з'явилася нова субвенція, інфраструктурна. Ну, так, від Кабміну фактично. Та умовно у нас депутатка Піпа, яка не отримувала соцеконом, але отримала 10,2 мільйони на спорткомплекс Мандаринка по цій інфраструктурній субвенції. Хіба ну дивіться, я от про цю історію, яку роздавав інший депутат з їх з політичної структури. Ну гроші зайшли комусь. Гроші зайшли, та побудується якийсь об'єкт соціальної інфраструктури. Це ж добре. Чи не варто все переводити на конкурс і тільки на розвиткові проєкти? Все треба переводити на конкурс. Це правда. Більше того, я б все перевів на конкурси, як в цьому році відтестував Мінрегіон секторалку. Була, да, секторальна ця підтримка, це кошти Європейського Союзу, які зайшли там приблизно біля 700 мільйонів. Був конкурс, громади з усієї України подавались. В конкурсному відборі не брали участь ні облради з ОДА, ні народні депутати, ні міністерство. Це Іван Лукеря менеджерів цю історію. З різних регіонів України взяли експертів в галузі місцевого самоврядування. Їм заходили проекти. Причому вони хаотично заходили на оцінювання, потім це зводилось в базу, оцінки, краще отримували. Скажу чесно, були проекти, що пройшли, інші не пройшли. Якби я оцінював, в мене була протилежна оцінка, чесно, суб'єктивно. Але за рахунок абсолютного невтручання ніхто не може до тебе прикопатися, що там є якісь шкурняки, подібні речі. Тому я вважаю, що такий підхід має право на життя. Одна з проблем, які є в тергромад, появились князьки, і по факту. Ну, вони управляють всім, чим хочуть, вони на все впливають, їм ніхто нічого не робить. Чи це немає механізмів? Чи люди про них не знають? Чи треба таки впровадити якісь механізми, щоб умовно можна було зняти цього голову? Відкликати? Ну, відкликати і так можна. Як то? Людям відкликати? Люди не знають? Ні, людям, ну дивіться, якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, все одно за відкликання, за народну ініціативу, воно можливо, просто дуже складна процедура. Далі питання в того, чи має держава надати якийсь інструмент, на відміну від народного депутата, хоч не за це будуть хейтити. У нас, ну, Конституція, там все важче по відкликанню. Місцевих можна відкликати, можна це забезпечити законодавчо. Чи варто все робити? Питання інструменту, щоб це не перетворилося на елемент політичної боротьби. Зараз, наприклад, поясню, про що я говорю. Є закон про місцевий референдум Руслана Стефанчука. З великою повагою, пане Руслане, але я не прихильник цього законопроекту. Законопроект
передбачає інструменти по відкликанню голови через в тому числі, от про що ви говорите, через місцевий референдум. В чому проблема? В тому, що згідно з цим ж законопроектом, для ініціації місцевого референдуму достатньо 10% виборців тієї чи іншої території. Сорі, в маленькій громаді дайте мені 2 дні певний ресурс, я зберу 10% підписів проти будь-якого голови. І так само зробить якийсь підприємець, якому неугідний голова, політичний опонент і так далі. Тому тут треба дуже обережно, щоб ми просто не дали інструмент для політичної боротьби, щоб почалися гойдалки і знищення місцевого самоврядування. Думаю, що ми з цим законопроектом попрацюємо між першим і другим читанням, і там буде нормальний інструмент. Але те, що зараз є, я вбачаю, це дуже небезпечно. Угу. Ми можемо довго дискутувати, що таке спроможні і неспроможні громади, та? Але треба визнати факт, що десь до 10-15% громад, вони дотаційні, вони не можуть без дотацій, в них немає бюджетів розвитку, у них постійні проблеми, вони навіть не можуть зробити центральну дорогу в громаді. Нам треба чекати закінчення цього терміну до наступних виборів, хай вони набивають шишки і виживають, чи приймати рішення швидше, можливо, укрупнювати чи якісь інші рішення. Спочатку інструмент. Спочатку повинен з'явитися законодавчий інструмент. Це, знову ж таки, законопроект 4664, про який ми говорили. З'явиться далі питання, якщо громади самі будуть готові схлопнутись, укрупнитись, то це простіше. Якщо ми кажемо про адміністративний важель, то я все ж таки думаю, що це може має статися за рік до наступних місцевих. Тобто про 2023 рік ми говоримо. Більше того, я вважаю, що не всі з тих, хто зараз виглядає дуже слабкими, якщо нормальний місцевий менеджмент є, вони прям помруть. Хтось зможе навпаки через кризовий період вибороти собі якусь можливість. Хоча безумовно є ті, що да, вони природньо підуть під укрупнення, це зрозуміло. Десь в тому числі це наша помилка, я вважаю, занадто м'якість. Угу. Подивіться, я скажу, я продовжу. Коли мене питають, чи можна було зробити адмінтерустрій краще, я кажу, можна. Якби ви дали мені з експертами тиждень, закрили б нас будівлі комітету, і ми б вам видали ідеальне моделювання країни 100% по методиці, спроможності і так далі. Після цього б НАТО зніс би комітет, Верховну Раду, міністерство і всіх. Тому що є ще такий політично-суспільний фактор. Тому так, дійсно є помилки, і дійсно це все буде наслідками подальших рішень. Питання про адмінтерустрій трошечки абстрактне, я думаю, навіть дечому незвичне. Є проект Ukrainer, я думаю, прекрасно знаєте. Так. Інтерв'ю можете подивитися у нас на каналі. В нього є 16 історичних регіонів, які вони всюди показують, і вони не говорять про області. Тож, Богдан Гленко говорить, що області дістались нам від Сталіна, ми використовуємо радянські надбання. Я чув про ініціативи, щоб змінити тер-устрій не так, як є зараз області, а 16, просто розмови були, так, ще в попередньому скликанні, а повернути 16 історичних регіонів. В перспективі таке може бути? Ні. Чому? На даний момент точно ні. Давайте відверто. Є ж проблеми, які стосуються всього. Якщо ми візьмемо там шмат Хмельниччини, да, там теж по межі, в принципі, було правильно відкоригувати. Десь, можливо, щось можна було коригувати. Я, по-перше, проти зменшення кількості областей, бо вони все ж таки сформовані. Там якраз економічні зв'язки сформовані. Якщо ми казали про райони, там цього вже не було, тому що райони, які нарізалися в радянські часи, зрозуміло, що економіка за 30 років змінилася. А тепер і тепер про проблеми в областях, зменшення кількості, зміна меж і так далі. Чому я проти? Коли? Як тільки ми починаємо хоч точково коригувати, хоч Київську область, хоч Львівську, неважливо, ми відкриваємо скриньку Пандори в контексті Криму, Донецької, Луганської областей. Допоки є тимчасово окуповані території, жодних рухів з межами областей робити не можна. Бо ми даємо пас Російській Федерації, відкриваємо скриньку Пандори. Угу. Зрозуміло. Хто формує регіональну політику в Україні? Формує регіональну політику? Не офіційно по документах, а по факту. Не знаю. Колективний розум. Коли? Ну дивіться, ну не буває. Міністерство чи Офіс Президента? Не буває такого, що формує одна людина. Не буває. Не може бути так, що формує тільки одна гілка. Я завжди, коли мені стосується питання децентралізації, регіонального розвитку, регіональної політики, я завжди кажу, що це кілька гілок влади або кілька все одно персональних по прізвищам. Не може бути одна людина. Якщо ми кажемо про регіональний розвиток, то безумовно там буде і комітет, і міністерство, і офіс президента в особі Кирила Тимошенка. Питання, яке виникає, чого ж тоді не проголосують за президентську республіку, буде логічніше. Президент і так зараз комунікує напряму з органами місцевого. Це погано чи добре? Я не знаю насправді. Я теж не знаю. Дивіться, я прихильник. Давайте так. Я не прихильник того дуалізму, що закладений в нас. Президентська, парламентська, парламентська, президентська - це от такий компроміс, певна спадщина Медведчука. Привіт йому. І безпосередньо, напевно, що це не є ідеальна система.
Чи має в нас бути президентська вертикаль як така? Вона зараз де-факто є. Є. Ми розуміємо. Є більшість, уряд, є президент, офіс президента. Тому, до речі, вони працюють. Не знаю, я більше прихильник стримок і противаг. Більше прихильник. З іншого боку, якщо казати про досягнення результату, швидкого результату, то простіше, коли є жорстка вертикаль. Тому дуже таке філософське непросте питання. Ну, напевно, зараз я б не підтримав перетворення України на президентську республіку. Воно ще цікаве в місцевому контексті, те, що ми говорили в попередньому відео, але дуже коротко, голова ОДА, який по факту підпорядковується і тим. Ну, це окрема історія. Тут, звісно, треба цього позбуватися, звісно. Ну, це кому голова ОДА має підпорядковуватися, як тоді б це виглядало? Голова ОДА не має існувати як категорія. Голова ОДА як префект має підпорядковуватися президенту, але він не має бути виконавчим органом облради. Облрада має мати свій виконком. Це зміни до Конституції, очевидні, які підтримуються всіма має і попереднього скликання, і цього скликання. Якби весь перелік змін зводився до цього, я думаю, вони б точно знабрали 300 голосів. Зрозуміло. Ми говорили до ефіру, що індустріальні парки не ваша тема, не будете забирати, та? Але я мушу запитати. Ми говорили в 2012-2013 році, індустріальні парки – це податкові ями. 2014-2015 рік – ну, це ухиляння від податків. Чому у 2021 році індустріальні парки – це не будуть податкові ями і ухиляння від податків, а розвиткові проекти? Минулого разу про це говорили з вами. Ми коротко відповіли на це. Ну, я тоді сказав, що чи є ризик, що це можуть бути податкові ями? Так, можуть. Якщо не зарегулювати галузі, в яких можуть розвиватися там підприємства, це можуть стати податкові ями. Якщо не буде належного державного контролю, або якщо він буде належний, але корумпований, то це можуть бути податкові ями. Але чи треба їх створювати, щоб були стрибки? Треба. Дивіться, я, коли дивлюся про такі речі, я міряю все. Ти розумієш ризики, в тому числі корупційні ризики. Але я завжди, в мене є там в різних регіонах голови громад, які от прям дієвий результат дають. Я завжди такий краш-тест роблю, у вас це буде працювати чи не буде працювати. І коли я розумію, що там це буде працювати і створить ресурс, результат, тому що в них є вже інвестори, які готові заходити, є інфраструктура, які вони готові робити, окей, давайте ризикнемо. Я от так ухвалюю рішення в цьому плані, тому давайте спробуємо. Чи є ризик? Так, є. Ряд ще законів треба прийняти. Чи йде зараз їх обговорення в комітеті? Ну, що стосується податкової історії. Так, в податковому комітеті обговорюється. Якщо не помиляюся, Лукеря писав в Фейсбуці, що податковий комітет підтримав. Тобто очікуємо на розгляд в залі. Вам не здається, що це от збудувати 24 чи 25 індустріальних 25 в кожній області, що це трошки таке совдепію? Там не та, ані... Чи це не буде в кожній області? Там не в кожній області, там затверджений перелік. Далеко не в кожній області. До речі, відверто кажучи, я якраз, ми дискутували з Мінрегіоном з приводу тих громад, в яких побудується. Там далеко не в кожній області. І терези, дуже непрості терези. Віддана перевага тим громадам, невеликим, але дає спроможні голови. Це означає, що там 100% буде результат. Це означає, що через кілька років всі відзвітують, що там є результат, поїхало, є економічне зростання. В чому моя була претензія? Це інший да, шматок терезів. Луганська область – нуль. Закарпаття – нуль. Бесарабія, Одещина – нуль. Зрозуміло, в чому моя претензія, да? Три найбільш небезпечні з точки зору державної цілісності регіони в Україні, де є підігравання, підгойдування з боку Російської Федерації, є сепаратні настрої. Нема точок зростання в вигляді індустріальних парків. Але з іншого боку, проблема з тим, хто може це реалізувати. Тому це така історія на терезах дуже непроста. Але обрали шлях там, де можна зробити історію він-він, показати такий певний пілотний проєкт, що є історія успіху. Після цього поширювати. Може бути і такий підхід. Це реально буде з нуля? Чи умовно там відновлять, добудують якісь парки, ті, що є на Львівщині, на сім індустріальних парків, прийдуть туди, щось зроблять додаткове, скажуть, у нас новий парк? Де як, диви? От я знаю точно, Бучанський на Київщині, вони от останні два роки, вони будують з нуля, але вони протягом останніх двох років, не маючи закону, вони мали стратегію, що там буде парк, вони одну дорогу крізь поле будували, там вели перемовини з власниками злітної смуги щодо вантажного терміналу, подібні речі. Тобто вони готувалися завчасно, не маючи ще впевненості, що буде проголосований закон. Тобто десь це реально з нуля. В Чорткові на Тернопільщині з нуля буде окрема історія. На завершення ми можемо, мусимо про політику поговорити, у нас тільки Слава, за останні да, два можна, тижні ну, політики. Про реформи. 222 голоси «Слуг народу» та, за нового спікера. Ну, все-таки монобільшості вже немає тоді? Може, хтось хворів. Ну, я не знаю. Я, до речі, не знав, скільки, що 222. Да? Ну, 215 було за підставку попередньо, це я точно знаю. 222, ну окей.
Чи можливо зараз створення нової коаліції, де війде там справедливість або за майбутнє, або довіра, таки приєднається підписання коаліційної угоди, щоб мати дивіться, якщо ми, я по-перше, не погоджуюся з тим, що більшості немає, ну відверто. Все одно ми розуміємо, коли це здебільшого президентські, наприклад, ініціативи, чи критичні, 226 є. З приводу коаліції, ситуативні коаліції, по точкових питанням, як, зокрема, по тих, що там, я обіймаюсь, вони є. Ну, відверто вони є. Чи питання формалізації, ну, це ж питання тоді перезавантаження уряду, коаліційний уряд, подібні речі. Я не бачу в цьому проблеми з одного боку, з іншого боку, мені здається, зараз це трошки перечасно про це говорити. Тим не менше, я думаю, є дійсно пул політичних сил, з якими можна сформувати коаліцію. З тими, що я назвав? Я скажу так, в цій коаліції точно не буде ОПЗЖ та Європейської солідарності. Ну, ОПЗЖ логічно. Ну, Європейська солідарність теж логічна. Вони ж не хочуть працювати. Угу. Вони хочуть накачувати свій рейтинг. Ну, хай. Чим Стефанчук кращий за Разумкова? Кілька речей. Перша річ – командний. Друга річ – я не бачу за ним тіні тих людей, які мені не подобаються. Це Ренат Ахметов, ви маєте назвати? Це загалом ОПЗЖ. Ну, дивись, простий приклад в контексті децентралізації. 3614, пам'ятаєте, був такий законопроект, бюджетна децентралізація, наступний її крок, всі громади заводили в прямі міжбюджетні, це голосувався восени 2020 року. Півроку законопроект не пускали. Його просто не випускали в залу, тому що розуміючи, що буде під 300 голосів. А потім виявляється дивна річ, що в нас, в пана спікера, є радник з питань місцевого самоврядування, пан Сергій Чернов, голова Української асоціації об'єднаних районних рад. Хто такий пан Чернов, я нагадаю, це людина, яка очолювала Харківську облраду, і коли була Революція Гідності, він в майці Беркут стояв з Добкіним. Це радник спікера. Про що ми говоримо? Це єдина причина, чому треба було зняти Разумкова? Чи все-таки зараз почали телеграм-канали, як це кажуть, близькі до Офісу Президента розганяти, що спікер передав там землю під забудову? І це було основною причиною? Дивіться, нічого про це не знав. Мені здається, що трошки треба більше командності все ж таки. Тому що, може, це правильно звучить, неправильно, але так, пан Дмитро був першим номером. Він, ймовірно, багато зробив. Але його партія, фракція делегувала на цю посаду. Тому, напевно, коли ми кажемо, дуже популярна фраза, що спікер має бути спікером всього парламенту, я теж думаю, що всього парламенту, а не ОПЗЖ та Батьківщини. Цікаво, цікаво. Командний. Коли говорять про Стефанчука командний, я погоджуюся, він командний. Зовнішнє спостереження, я скажу, що він командний. Але чи не виливається командність в порушення регламенту при законі, в голосуванні закону про деолігархізацію? Чи там не було на вашу думку? А в чому було порушення регламенту по закону про деолігархізацію? Якщо ми кажемо про процедуру застосування 119 статті, я вважаю, що вона була застосована згідно з регламентом. Знову ж таки, можна було йти через 119 прим. 1, через інші підпункт цієї статті можна, от зараз ми МДА поведемо по ній. Ну, було обрано те рішення. Мені здається, що а, порушення регламенту не було, б, поведінка певних колег теж була не дуже етичною, тому що це був політичний тиск. Це, ну, не цим колегам нам казати після пана Поробія з приводу порушення регламенту щось. Що щодо в Трускавець? Для чого було взагалі туди їхати? Емоційно тимбілдинг. Ну, чесно, я розумію, що десь там може багато хейту і так далі, але з точки зору емоційної накачки один одного – це позитив. З точки зору формування політик в тій чи іншій галузі, мені важко сказати. В нашій сфері, я маю на увазі регіональний розвиток та інфраструктура, місцевий розвиток, ми сформували план на 2022-2023 рік, розуміючи, яких об'єктів, скільки і де будуть будуватися протягом двох найближчих років. Мені здається, що це нормальний підхід для планування державної політики, включаючи законодавче забезпечення, бюджетні ресурси, пріоритети, напрямки. Я вважаю, що це важливо. Ну і, звісно, емоційно це було, напевно, треба зробити. Я скажу так, я був серед скептиків з приводу збору в Трускавці. Але, як на мене, емоційно це було дуже позитивно. Угу. Коли приїхала в Трускавці, частина приїхала поїздом. І нікого не знали на вигляді. Ви вже всіх депутатів «Слуги народу» знаєте по імені, прізвищу і чим вони займаються? Ну, нас багато. Думаю, що 99,9%. Можливо, хтось буде, кого я не знаю, чим він займається чи по імені. Ви час від часу, десь так раз в два тижні, передаєте привіт себе в стрічці Віталію Кличку. Це ваше бажання чи вас просять? Ніхто. Мінімум двічі бачу. Ніхто. Оця історія. От ніхто ніколи мене не просив щось там написати, комусь передати якийсь привіт і так далі. Віталій Дмитрович, привіт, втретє передамо. Прекрасно ставлюся. Хай це буде чесно. Коли буде закон про столицю і що він буде кардинально міняти?
20 числа буде на комітеті розглядатись за рекомендацією на друге читання в цілому. Кардинально ми нарешті Києву повернемо місцеве самоврядування. Я відкидаю всі маніпуляції команди Віталія Кличка, до речі, команди на його особисто, з приводу якогось позбавлення прав. Давайте от просто спробуємо прозоро подивитись на ситуацію і того абсурду, який стосовно Києву є в державі. Є міський голова в Києві. В чому різниця зі Львовом? Міський голова обрався, громадяни йому довірили право управляти містом. Все логічно, він повинен мати всі важелі, щоб управляти містом. З іншого боку, є Київська міська державна адміністрація через особливий статус Києва як столиці, яка поєднує в собі державну вертикаль і є виконавчим органом Київської міської ради, де у Віталія Володимировича теж є більшість. Голову КМДА всі кажуть, Віталія обрали головою КМДА. Ні, його обрали мером. Голову КМДА, згідно з Конституцією, призначає президент за поданням уряду. Тобто це означає, зараз можна ввести полемику про конституційне подання 3-го, 19-го року, що згідно з Конституцією, це може бути не Віталій Кличко. Що ми кажемо? Ми кажемо, хлопці, це бред. Це такий самий абсурд, як з ОДА і облрадами. Аналогічна ситуація. Облрада отримала мандат довіри, але ОДА представляє державну вертикаль і є виконавчим органом. Але для ОДА це складніше, треба міняти Конституцію. Києву Конституція дозволяє окремим законом врегулювати це питання. Ми кажемо, окей, КМДА ми виводимо з управлінських функцій, виконавчих функцій, робимо суто префектурою окремою. А Київраді даємо виконком, який очолює обраний міський голова. І тут постає питання, ми позбавляємо Кличка повноважень? Ми його послабляємо? Чи ми даємо йому повноваження, приведемо Київ до європейських рамок і навпаки підсилюємо його? Інше питання, що це в тому числі збільшує відповідальність. Але, сорі, ну ти обрався мером міста-мільйонника, столиці України. Це ключова історія. У нас наступного року може бути Київ, столиця, де повноцінно запрацює префектура. Я вважаю, що це буде пілотна, може стати пілотна префектура до змін до Конституції. Єдине місце, де можна пілотно її впровадити без змін до Конституції. І вона може там запрацювати. Я вважаю, що це реально зробити з 2022 року. Я вважаю, що це можна було зробити з 2020 року, але ми забарилися з проєктом закону. Зараз я сподіваюся, що в 2022 це реально. Уявимо гіпотетичну ситуацію, ви можете зробити подання президенту, хто може стати головою КМДА. Це буде Чернишов, Бахматов чи хтось третій? Чи може ви погодились на це все? Ні. Добре, мені в парламенті Бахматов, добре. Чи хтось може третій? Хтось третій. Мені задавали це питання, в мене була дуже цікава відповідь. Але там був не Чернишов, а не Бахматов. Ну так скажіть, якраз що ви задавали. Ну давайте абстрагуємось від Києва. Мене окремо питали, типаж, який ти бачиш головою КМДА. От у вас є один співробітник в Львівській ОДА, я вважаю, що такий типаж підходить під КМДА. Співробітник Степан Куйбіда? Да. Да. Я вважаю, що такий типаж підходить, не він, а сам типаж підходить під такі структури. Це, знаєте, це як такий привіт Андрій Іванович, Степан Куйбіда скоро може стати міським головою Львова, Куйбіда знову міський голова, буде гасло. Степан чи Василь, ти знаєш, з Львовом важко розібратися. Ні, буде Степан. Василю Степановичу привіт. Знову голова. Ще одне. Ви в комісії по розслідуванні справ вагнерівців, Ілбайська і Криму, так? Як вважаєте? Криму перше? Там нема. Ну, захоплення Криму немає хіба? Там зараз вагнерівці, Ілбайськ, Дебальцево. Крим окей, окремо, sorry. Напевно, буде. Добре, мене почнемо з простішого. Комунікаційно ТСК справляється чи програє комунікацію? Я вважаю, що ключова історія в тому, що ТСК програє комунікаційно. Я вважаю, що забагато в цій історії політики і ТСК програє комунікаційно. Бурба і його допити, недопити, його приводять, забирають. Що було? І умовно, я більш ніж упевнений, що ви дописи Бутусова читали, що він його водив, ініціював. Дивіться, ми із Бутусовим спілкувалися на ТСК вже. І Бутусов, от відверто в контексті бурби, історію про що там Бутусов писав, бурбу вивезли в незрозумілому напрямку. Ну це ж фейк. Це відвертий фейк. А тепер з приводу бурби загалом. Я всі ці зустрічі на ТСК, по-перше, не вважаю це допитами. Ну, тут ключова історія, давайте, от перша історія. Це розібратися в ситуації. Да, я про те, що, по-перше, ТСК не має прям повноважень, щоб допитувати. Да, все. Якщо всі розуміють, ТСК не слідство і не суд. ТСК не може винести вирок. ТСК має розібратися насправді і роздати потім рекомендації, яка зі структур працює чи ні в тому чи іншому напрямку. Але по пану Бурбі.
була комунікація з паном Бурбою. Оце спілкування, я не хочу використати слово допит, воно проходило дійсно не в будівлі комітету. Власне, було абсолютно нормальним. І, до речі, пан Бурба не заявляє такі категоричні речі, як пише пан Бутусов. До речі, там про спілкування з паном Бутусовим окрема історія. У мене тут історія ключова. Комунікаційно програємо, перша історія. Друга, головне з політичною боротьбою не споплюжити нашу розвідку відверто і зайвого не казати. По-перше, у нас державна таємниця. І, до речі, в тих, хто навіть не є членами ТСК, там бувають присутні, вони ж теж зобов'язані державної таємниці. Давайте відверто, це люди, які вбивають і підривають, в тому числі, російська агентура. І розвідка в нас є. Це приємний факт, у нас розвідка є і вона дієва. По Бурбі, да, Бурба висловив свою позицію, описав свій кейс, нормально поспілкувалась. Спілкувалась вже не тільки з Бурбою, а й з колишніми працівниками ГУР. І з теперішнім керівництвом, працівниками з ГУР, і там з ДБР це окрема історія. От там є питання, чому ДБР так працює чи не працює. Велике питання, великий такий знак питання. Тому ну дуже така непроста історія. Але я тут не фаталіст, і я точно не дивіться. Я жодного разу навіть в себе в Фейсбуці не коментував питання ТСК. Так. По-перше, я роблю це, щоб не сказати зайвого. А дуже хочеться емоційно, тому що є державна таємниця. По-друге, тому що я вважаю, що все ж таки, коли ми кажемо про розвідку подібні кейси, треба десь мати межу. Я щось не чув, що подібні операції обговорювали десь в Сполучених Штатах чи Франції, так на публіку, мочачи одна політична сила іншу, хто правий, хто не правий. Ну, відверто. Угу. Я розумію, я не буду питати деталі справи, це логічно, але таке от враження ваше. Операція, там, захід був-не був, провал-не провал. Захід був, факт. Захід був. Інший аспект, що ми ж розуміємо, що якщо це захід, в нього там кілька фаз. Да? Спочатку це збір якісь інформації, накопичення бази, подібні речі, потім безпосередня частина по притягненню до відповідальності. Та частина, яка в ЗМІ, яка найбільше всіх хвилює. Якщо ми кажемо про частину по притягненню до відповідальності, і про це, до речі, будуть запротокольовані, тому що все ж це ведеться під стенограму, аудіозапис і так далі. Покази пана Бурби Петрович Порошенко не санкціонував притягнення до відповідальності, тому що він вже не був на посаді президента в той момент. Це важливо. З приводу провал-не провал, важке питання. Я вважаю, що кінцеву мету, якщо ставити, що хотіли, так не отримали. Чи могли отримати більше? Теоретично могли. Чому так сталося? Навіть в пана Бурби немає однозначної відповіді. Скажу так, є два варіанти розвитку подій, які на це вплинули. Два варіанти розвитку подій. Чи не здається вам, що ТСК підставляє сам президент? Виходить, чим? ТСК, яке каже, нас було, все, це операція, яка не закінчена і так далі. І тут президент каже, я дзвонив, говорив по вагнерівцях з Лукашенком. І виглядає зразу всіх, що президент таки сказав, у вас тебе там 33 найманці, ось, давай якось розберемося. Давайте відверто. По-перше, президент коли говорив, навіть якщо останнє, там вже немає ніякої дати, коли була розмова. Чи була комунікація між високопосадовцями України та Білорусі і на рівні вищих осіб, і на рівні дипломатичних основ, як МЗС? Вона ж була, всі це розуміють. Була і з приводу видачі і подібних речей. Інша справа, чому так сталося, не так сталося, як гадалося, напевно, тому що позиція Росії була більш впливова. Але насправді, я не буду жодного фактажу, я б не применшував роль Білорусі взагалі в цій історії. Відверто. Я як людина, яка працювала, служила, яка співпрацювала з силовими структурами, погоджуся. Зрозуміло, чітко сказали, що президента не будуть викликати. Чи будуть викликати Єрмака і Демченка, по якому дуже багато пишуть і кажуть, що вони були при нарадах і приймали рішення? Є, дивись, ключова історія, щоб не говорили. ТСК, попри те, що зараз зайшла і в кейс Іловайська, не закривала питання вагнерівців. Я думаю, що подальші виклики, вони будуть, і вони будуть стосуватися на, ну, по пану Єрмаку зараз я не готовий сказати, як там буде. Тому що по пану Демченко, по аероруху, я думаю, що є потреба в нас з цими персоналіями, які в тому числі були задіяні в цьому процесі, все ж таки почути їх позицію, запротоколювати. І все ж таки, ви ж розумієте, що коли один суб'єкт говорить, потім інший, третій, ти вже коли там з четвертим-п'ятим спілкуєшся, в тебе є вже певний пазл. І ти просто розумієш, окей, збіг, тут щось не йде. От я скажу зараз, якщо брати свідчення всіх, то 95-7% є збіг. Але є певні нюанси, які от є розбіжності.
І хто прав, хто не прав, це дуже важко встановити. Істина завжди в деталях. Завершальні питання. У нас приблизно з 24 серпня говорять постійно про кадрові зміни в уряді. Чи виносились трускавці на обговорення, чи зараз десь на фракцію якісь зміни? Тому що цифри різні. Трьох, чотирьох, п'ятьох міністрів міняють. Не виносились трускавці. Потенційно могли виноситись, але через питання, через роботу над політиками і питання спікера не обговорювалось там. Я вбачаю, що 18 числа на фракції ми будемо це обговорювати і ухвалювати відповідні рішення. Це понеділок. У вас особисто є претензії до когось з міністрів, що треба? У мене є претензії до когось з міністрів. Мінрегіон? Ні, безумовно, ні. Мінрегіон, все стабільно, у нас нормальна співпраця. Я не буду називати персоналі, але в мене є міністри, до яких в мене є суттєві претензії. А Володимир Зеленський йде на другий термін, не йде на другий термін. Тема, напевно, зараз одна в топ-3 точно в Гуглі для обговорення. Ваша особиста позиція президенту, треба йти на другий термін чи не треба йти? Ну, це до нього питання. Я не можу відповідати за нього. Ви представляєте команду. Як ви хочете, щоб лідер партії пішов на другий термін чи ні? І умовно багато депутатів, які відверто так не під запис кажуть, ну якщо він не піде, то в принципі і я зникну з політики, бо в мене ніхто не знає. Це його рішення у будь-якому випадку. Я думаю, що якщо депутати десь кажуть, то ще вже їх, це вже їх справа як депутатів. Я думаю, треба працювати так, щоб не зникати з політики відповідно до того чи іншого рішення президента. Тому це рішення його. Якщо він ухвалить рішення, він піде і, ймовірно, виграє. Якщо ухвалить інше рішення, то це буде його право. Я не хочу за нього відповідати на це питання. Дякую вам за розмову. Дякую.